заходом, який буде просто проведений у липні, ми розпочали підготовку вже. Це буде свято духовного християнського після співу, куди ми передбачаємо запросити мистецькі колективи, а це основно церкові, церковні колективи, малі форми, духовні хори, повним складом для участі у цьому заході. Ми вже звернулися до представників практично всіх релігійних конфесій, і, як показує практика, вони відгукуються, беруть активну участь у такому заході, де будуть мати можливість демонструвати свою вокальну нову культуру. Ми знаємо, що представників чи в конфесіях, в різних конфесіях є досить цікаві мистецькі творчі колективи. Я думаю, що це буде цікавим заходом для